Християнські традиції, архаїчні обряди та неповторний етнічний колорит. Усе це успішно поєднує Лемківське Різдво. Святкову та водночас містичну атмосферу спробували створити у місцевій книгарні. Дух Різдва відчувається уже в повітрі. Приміщення книгарні освітили свічками. Лемкині співають давніх пісень на своєму діалекті. Смутку щастю навік найприбива. Поки глядачі насолоджуються співом, газдині готують різдвяний стіл. Під святкову скатертину накладають побільше сіна. Ця традиція у Лемки спокон віку. Несли до хати сіна багато і ставили і під стіл. І коли закінчувалась вечеря, то всі діти навіть спали на сіні, там під столом до ранку. Колядували і так малесенькі засинали. На святковому столі лише пісні страви, традиційна капуста, картопля, горох та квасоля заправлена цибулею. Обов'язкові ось такі солодкі пампуги та хліб. Його ще називають крачун. Не обійшлося і без традиційного вівсяного напою киселиці. Всього на столі понад 12 страв. Аби їх приготувати, треба кілька днів. Готується дуже довго. Ну так, киселицю треба 3-4 дня, щоб вона покиснула. Капусту теж треба відварити, пироги зробити, так приготувати начинку. Ще одна особливість – святкування обходиться без куті. Зате чимало вареників, ціла миска грибів та бабайок. Нині їх називають галушками. За допомогою цієї страви у давнину гадали. Ці палюшки, вони святвечір обов'язково давали домашнім тваринкам. І на кожну бабаньку мали задумку і якусь мрію, особливо дівчатка. І якщо її бабайку з'їла тваринка домашня, вони страшенно тішились і надіялися, що це в тому році їхні мрії сповняться. Релігійні та містичні лемки з особливим трепетом готувалися до Різдва. Святвечір могли зустрічати лише чистими, як зовні, так і зсередини. Звідси ще один сакральний обряд. Вся родина йде умиватися крижаною водою, часто в ополонці брали ту воду, черпали. Це така ритуальна чистота. Після того зразу приходили додому і одягали все чисте. Повністю чистий одяг, а часто і новий одяг. Це така повна чистота перед тим, як сісти до святої вечері. Вечори, сповнені давніх традицій та обрядів, організатори проводитимуть і надалі. 2012-й вони неофіційно оголосили роком лемківської культури. Світлана Колеснікова, Владислав Васильчук. Новини на Вежі.